Наступного року запланована програма з повного закриття черги на житло ветеранам, які є внутрішньо переміщеними особами. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Майже 4 тисячі сімей наступного року мають бути забезпечені житлом за рахунок держави. Крім того, вже наприкінці цього року повинна розпочати роботу українська фінансова житлова компанія, яка має накопичити кошти і забезпечити за лізинговими схемами житло для бюджетників, зокрема внутрішньо переміщених осіб, а саме вчителів, лікарів та військових. За словами прем'єр-міністра, на ці потреби компанією буде залучено майже 20 мільярдів гривень під державні гарантії. На цю тему поспілкуємось з нашим наступним гостем Олександром Остапенко, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у південних областях, з нами на прямому зв'язку. Доброго дня, дякую, що доєдналися до Live Studio День на 7-му телеканалі. Доброго дня, вітаю студію. Пане Олександре, як вважаєте, чи вдасться забезпечити житло майже 4 тисячі сімей у наступному році? Це така велика кількість. Ну, взагалі-то, якщо дивитися на тенденції, то намагання забезпечити житлом – це позитивне намагання. Але рахуючи те, що в державі сильно бракує коштів, і є дуже багато категорій, в тому числі і ветеранів, військовослужбовців, які там десятиріччями знаходяться в черзі, то у мене є там об'єктивні сумніви, що вдасться виділити оці 20 мільярдів гривень і вирішити проблему як з внутрішньо переміщеними особами, так і іншими категоріями наших громадян, які просто вимагають те, щоб їх забезпечили мінімальними соціальними потребами. Пане Олександре, а звідки взяли 20 мільярдів гривень? Чому саме така сума? Мені важко спитати. Це треба питати прем'єр-міністра, звідки у нього взялося 20 мільярдів зайвих коштів, да, які можна, коштів вільних, скажімо так, які можна виділити на вирішення цих проблем. Саме намагання вирішити цю проблему, це вже позитивно, бо ця проблема дійсно не вирішувалася багато років. І вона дуже соціально значуща і така критична, скажімо так, по багатьох параметрах, по багатьох категоріям наших громадян. Я ще раз підкреслюю, величезна кількість, наприклад, там військовослужбовців, які близько 50 тисяч, які не забезпечені житлом, да, на сьогоднішній момент в Україні, вважаючи те, що йде війна. Дивіться, на ваш погляд, сьогодні програми, які запровадила держава ще з моменту початку конфлікту для внутрішньо переміщених осіб, здатні повною мірою розв'язати гостре питання для переселенців? Ні, вони недостатні. До цього часу ці програми фінансувалися, за остаточною такою ознакою. І коштів сильно бракувало. І саме тому виникали такі конфлікти, які у нас є і на сьогоднішній момент в Одесі з внутрішньо переміщеними особами, які просто не мають змоги вирішити свої проблеми соціальні, тому що держава не виділяє кошти, і місцеве самоврядування не здатно їх забезпечити житло. Пане Олександре, а щодо працевлаштування, освіти та лікування переселенців, як робота йде в цих напрямках? Є програма перекваліфікації, да, особливо тих внутрішньо переміщених осіб, які працювали, в Донецькій, Луганській області, особливо на шахтах, да, які, і держава дає їм змогу отримати інші професії. Але це залежить не тільки від держави, і бажання самих громадян якось отримати нову кваліфікацію і, працювати в іншій сфері. Дивіться, ще таке питання. Які міжнародні організації сьогодні та інституції також допомагають вирішувати питання переселенців в Україні? Багато громадських організацій, громадських і міжнародних організацій. Наприклад, Рада Європи, представництво Організації Об'єднаних Націй в Україні виділяють достатньо великі кошти для того, щоб вирішити ці проблеми. Але треба розуміти, що це проблема держави Україна не стільки
наших зовнішніх партнерів, скільки проблема держави Україна. І про це свідчить навіть достатньо велика кількість позовів, які сьогодні є проти держави Україна, які говорять про те, що держава Україна не попередила конфлікт, і внаслідок цього люди там втратили майно, життя, здоров'я там, і багато інших речей. По таким позовам Україна займає третє місце, наприклад, в Європейському суді з прав людини. Ви, як фахівець, чи задоволені ви, як сьогодні вирішуються проблеми з переселенцями? На сьогоднішній момент я не сильно задоволений, тому що проблема залишається. Да? Та скорість, скажімо так, або швидкість, з якою ці проблеми вирішують, вони свідчать про те, що ці проблеми можуть вирішитися багато, десятків навіть років. Да? Але якщо держава дійсно там в 22-му році виділить 20 мільярдів на вирішення оцих проблем, то будемо сподіватися, що ситуація значно покращиться. Пане Олександре, дякую вам за відповіді. Телефоном з нами спілкувався Олександр Остапенко, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Південних областях. Нагадую, що майже 4 тисячі сімей переселенців у 2022 році мають забезпечити житлом. Наступного року за ініціативи президента України запланована програма з повного закриття черги на житло ветеранам АТО, ООС, які є внутрішньопереміщеним особам. Про це зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час робочої поїздки в Луганську область 26 листопада. На сьогодні маємо таку інформацію. Далі будемо говорити про збільшення виробництва електроенергії на 2,5%, про поділ «Укрнафти», а також про громадський бюджет Одеси. Всі ці теми після невеликої паузи. Залишайтеся з нами, буде цікаво.